Україна відзначає День Соборності. Саме 22 січня 1919 року на Софійській площі проголосили акт злуки УНР та ЗУНР. Українська Народна Республіка була півтора рази більшою, ніж нині, але проіснувала лише 147 днів. Із нагоди Дня Соборності до українців звернувся президент Володимир Зеленський. Дорогі українці, рівно 101 рік тому відбулася одна з найбільш знакових подій в історії української державності та національно-визвольних змагань. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Це цитата з акту Злуки, який сповіщав про воз'єднання в єдину незалежну державу та був урочисто проголошений діячами УНР та ЗУНР 22 січня 1919 року на Софіївському майдані в Києві.